З Красногорівки на Донеччині евакуюють цивільних. Працюють, зокрема, поліцейські з підрозділу «Білий Янгол». Бажаючих виїхати з території, наближеної до бойових дій, більшає. Подивіться наступний матеріал. Просто під час чергових російських обстрілів екіпаж поліцейських «Білий Янгол» знову в рейсі. Троє зголосились їхати. Я не испугался, но не ожидал. Ця сім'я пенсіонерів – одні з тих, хто вже не зміг витримати постійні ворожі атаки по Красногорівці. У місті залишається ще близько тисячі людей, та охочих евакуюватися дедалі більше, зазначають правоохоронці. Давай. Тож поліцейські, попри небезпеку, допомагають жителям виїхати. Комусь з них попередньо потрібна медична допомога. Показують. Ну, треба в лікарню, тому що у тебе осколок десь сидить. А цей дідусь дивом вижив під час влучання снаряду в його будинок. Паралізованого чоловіка разом з дружиною також евакуюють. Положите, я вам накрити. Через загострення ситуації на Донеччині правоохоронці вкотре закликають місцевих жителів виїжджати в безпечніші місця. У цьому і надалі допомагатиме, зокрема, екіпаж «Білий Янгол». Серед нинішніх його завдань – і доправлення гуманітарної допомоги для людей, які ще не наважуються покинути свої оселі. Приїхали в селище Новоселівка Перша Черетинської громади, привезли гуманітарні набори. Тут на останній час залишається 80 людей, постійно їх підтримуємо і продуктами харчування, і хлібом, і надаємо допомогу, як і медичну. Вивозимо, рятуємо і евакуюємо людей відсюди. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».